Триває вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І продовж наступних півгодини про гроші і про корупцію будемо говорити з гостею нашої студії. Це Анастасія Красносільська, юрист, експерт Центру протидії корупції. Пані Анастасія, ще раз добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, що ви знайшли можливість до нас прийти. Глядачам нагадаю, що ви можете бути і активними учасниками нашого ефіру, телефонувати до нашої студії, якщо у вас є запитання до нашої гостя або ж важлива думка, яку ви хочете висловити. Для цього є номер телефону +3 8073 419 41 58. Пані Анастасія, розпочнемо, власне, з того, що сьогодні Генеральний прокурор України звітував на засіданні Комітету з питань національної безпеки та оборони щодо спецконфіскації грошей оточення Януковича та гроші Януковича, як ми це називаємо. І перш ніж розпочати розмову, давайте, власне, послухаємо, що Юрій Луценко з цього приводу сказав. Що результат? Наприклад, адміністрація Державної прикордонної служби отримала 700 мільйонів. З них 300 на облаштування кордону, поки що достатньо незахищеного. А ще 400 мільйонів пішло на створення системи ідентифікації відбитків пальців, які перед Новим роком повністю були введені в дію. І тепер наш кордон захищений від небажаних осіб, котрі так легко перетинали його раніше. Я горжуся також тим, що Національна гвардія отримала 900 мільйонів, за що купила додаткову бронетехніку, яка зараз працює на українську безпеку. Горжуся і тим, що Національна поліція отримала 1 мільярд 480 мільйонів. І посилення діяльності патрульної служби, яке в минулому році призвело до падіння від 15 до 20% вуличної злочинності. Це об'єктивна реальність. Відбулося в тому числі завдяки правильному використанню конфіскованих у ОЗУ Януковича коштів. Можу сказати в рамках дотримання секретності, Сергій Володимирович, про те, що Міністерство оборони отримало найбільшу частину цих коштів. Це, власне, Генеральний прокурор прозвітував, куди і на що, і хто, власне, отримав різні частини цих грошей, так званих грошей Януковича. Крім того, Генеральний прокурор анонсував ще наступну спецконфіскацію. Йдеться вже про 3 мільярди гривень. І анонсував абсолютно резонансну і таку скандальну новину про золото сім'ї Януковича в ЄС. Йдеться про півтонни золота, яке було раніше арештовано у Швейцарії. Ну, не знаю. Знаєте, отак послухати, насправді, і новини хороші, і грошей багато країна отримала, але може біда в тому, що до кінця, насправді, мало хто розуміє, в чому сенс цих грошей Януковича, та, що це ж не його особисті гроші. Звідки, куди і як вони прийшли, і, ну, якби, і перевірити це особливо можливості, та, немає. Маємо слова Генерального прокурора і можемо тільки цьому вірити. Ну, власне, щодо того, як використані ці кошти, то це ми якраз перевірити можемо, і якраз Центр протидії корупції це перевіряв і встановили дуже незручний, насправді, для Генерального прокурора, я думаю, для президента Порошенка також факт. Насправді, значна частина цих грошей пішла на дотації аграріям, причому на дотації аграріям, які і так є прибутковими, а говорячи простішою мовою, насправді, значна частина цих коштів пішла на дотації підприємствам пана Косюка, який, якщо не помиляюся, колишній радник президента Порошенка в його адміністрації. Тобто, насправді, велика частина цих коштів пішла в кишені пов'язаних із вулицею Банковою, навіть, я би сказала, олігархам. Це перша проблема конфіскації, спецконфіскації Юрія Луценка. І друга проблема в тому, що насправді зберігається великий ризик того, що ці гроші ми будемо повертати. Але Генеральний прокурор сьогодні сказав, що абсолютно не вдасться зробити це організованому злочинному групуванню Януковича, як він висловився, та що це неможливо. Українське законодавство цього не дозволить, і він впевнений, що ніхто не зможе цього повернути. Ну, напевно, ви знаєте просто механізм, яким чином можна повернути. Проблема в тому, що повертати ми їх будемо не за рішеннями українських судів, а з великою долею вірогідності через рішення, наприклад, Європейського суду з прав людини і так далі. Тому що сама процедура, якою ці кошти були конфісковані,
конфісковані, вона просто не витримує юридичної критики, і це буде не дуже складно довести в європейських судах. Більше того, Юрій Луценко говорить, що зараз вже є певні позови, вже є певні спроби скасувати рішення Краматорського суду. І Юрій Луценко пишається тим, що українські суди відмовляють. Насправді, для тих, хто оскаржує спецконфіскацію, це лише перший і якраз успішний крок відмов в українських судах, бо саме це дає можливість звертатися, наприклад, в Європейський суд з прав людини. А на вашу думку, і можливо у вас є якась певна така достовірна інформація з цього приводу, і зрештою, як такий антикорупційний експерт, ви може більше в цьому розумієте, чому це рішення Краматорського суду його засекретили? Генеральний прокурор з цього приводу має свою думку, ну зрештою іншої в нього бути не може. А яка може бути причина цього? Власне, якраз нещодавно телеканал Аль-Джазіра оприлюднив великий фільм про цю спецконфіскацію, і в ньому якраз фігурувало рішення або документ, який, скажімо, схожий на рішення Краматорського суду. Ми, звичайно, не можемо 100% сказати, що це цей документ. У нас є тільки той документ, яким оперували журналісти. І, власне, з цього документу, яким оперували журналісти, видно, що передачу цих активів Курченку і, відповідно, родині Януковича, скажімо, супроводжувала компанія ICU, яка пов'язана з Валерією Гонтаревою, яка своєю чергою пов'язана з паном Петром Порошенко. Тому виникає, скажімо, припущення, що рішення було засекречено зовсім не в інтересах правосуддя, не в інтересах захисту якихось свідків, а в інтересах захисту політичного класу від вельми компрометуючої інформації про їх імовірну участь в злочинних оборудках родини Януковича. Ну, можливо, тоді Гонтарева досі є не звільнена, та вона залишається у відпустці вже 8-й місяць. Депутати, коли почався цей пленарний тиждень, знову ж таки певна ініціативна група, збираються пропонувати президентові звільнити її. І, власне, з приводу Гонтаревої, про яку ви вже згадали, генеральний прокурор, відповідаючи на запитання журналістів, допустив, що у справі, власне, цих грошей Януковича, вкрадених грошей, можуть допитати і Гонтареву. І, на вашу думку, власне, в цьому контексті, в контексті особистості голови Національного банку України, вона, зрештою, ще є головою Національного банку, що може далі відбуватися, коли, зрештою, її прізвище і виплинуло в цьому такому резонансному скандальному розслідуванні авторитетного каналу Аль-Джазіра? Ну, власне, в мене немає жодних ілюзій щодо того, що Генеральна прокуратура могла би притягти пану Гонтареву до відповідальності. Давайте просто згадаємо, кого із посадовців часів Януковича Генеральна прокуратура притягла до відповідальності. Згадувати це просто, тому що фактично нікого. Більше того, справа проти Злочевського, наприклад, перекваліфікована з незаконного збагачення в несплату податків, сплачена невелика сума, Злочевський прекрасно почувається. Санкції з Іванющенка зняті, справа закрита, він також прекрасно почувається. Чи ця Генеральна прокуратура може притягти до відповідальності Гонтареву? Ні. Є справи, в яких так чи інакше, наскільки ми можемо здогадуватися, фігурує Гонтарев, який розслідується Національним антикорупційним бюро, і якраз на діяльність НАБУ я би більше покладала сподівань. Ну, так само прізвище Валерії Гонтаревої часто згадують, коли говорять про, як це, скажімо, вже називають Національному банку України, заява дня вчорашнього чи позавчорашнього, я боюся помилитися, власне, про 5,5 мільярдів вкрадених грошей з Приватбанку. І в цій історії з Приватбанком теж згадується прізвище Валерії Гонтаревої. І, власне, коли говорити про Приватбанк, і ця вся історія, вона обростає новими подробицями. Йдеться про Приватбанк, начебто вкрадені гроші, начебто йде розслідування, начебто арештоване майно Коломойського, Боголюбова. Згадуємо про Гонтареву. І тут ще до Нового року міністр фінансів Олександр Данилюк, він заявляє про те, що він вимагає відставки Генерального прокурора і говорить про те, що Генеральний прокурор блокує це розслідування щодо Приватбанку. І паралельно з цим Державна фіскальна служба веде розслідування щодо вже міністра фінансів, про те, що він, скажімо, перевіряє його декларацію, йдеться там про несплату податків. Багато прізвищ, багато всього різного, може у вас вимальовується це цілком просліджується закономірність. По-перше, дуже закономірно, що щойно пан Данилюк дозволяє собі такі достатньо самостійні випади на адресу Луценка, самостійні випади на адресу необхідності розслідування, рефінансування приватизації
Приватбанку і не тільки Приватбанку, одразу нереформована Державна фіскальна служба, одразу НАЗК починає мати претензії до пана Данилюка. Я інакше це не сприймаю, окрім як спробу, навіть би так сказала, залякати пана Данилюка і, власне, дати йому сигнал, що не треба так багато говорити. З іншого боку, я просто нагадаю, що Генеральна прокуратура вже бралася за справи по рефінансуванню банків, і мені здається, за справи по рефінансуванню Приватбанку також, і закривала ці справи. Якщо я не помиляюся, знову ж таки, зараз цю ж справу по рефінансуванню розслідує Національне антикорупційне бюро, ну і там розслідування триває. Я можу припустити, що справді таке розслідування складне, воно займе багато часу. Це, власне, відповідь на питання, чому НАБУ досі не дає результат по цій справі. Тільки отримання дозволів на розкриття інформації юридичних осіб, через які виводилися кошти, може займати багато місяців і включати співпрацю з правоохоронними органами багатьох інших країн. Тому, звичайно, це справа довга, але я нагадаю, Генеральна прокуратура закривала цю справу через кілька місяців розслідування. Зараз за неї взялося НАБУ, і це, да, займе певний час. Ну і, власне, ви говорите про співпрацю з міжнародними партнерами, з різними службами. І, власне, детективи приватного агентства «Крол», вони провели аудит банку, який охоплював, скажімо, 10 років, і вже після цього вони озвучили ту інформацію про 5,5 мільярдів доларів незаконно виведених. І сьогодні ж таки, ми вже багато говоримо про генерального прокурора Юрія Луценка, він сказав, що не виключає, що Генеральна прокуратура знову ж таки у цій справі Приватбанку може відкрити, як виходить вже нове кримінальне провадження, але для цього потрібно ще зібрати додаткову інформацію. Ну, я би нагадала, що Генеральна прокуратура втрачає право відкривати провадження, топ-посадовцями має займатися антикорупційне бюро, і, відповідно, будь-яку справу Генеральної прокуратури тут відкривати якісь нові провадження проти топ-посадовців ми можемо сприймати лише одним чином. Якщо Генпрокурор зараз відкриває нову справу проти будь-якого топ-посадовця, він захищає цього топ-посадовця. Чому? Бо суди не приймають справи по топ-посадовцям, які розслідував, по корупції топ-посадовців, які розслідував будь-хто інший, окрім Національне антикорупційне бюро. Якщо я не помиляюся, цього літа відмовив вже суд навіть в розгляді справи проти колишнього замміністра охорони здоров'я пана Василишина, якого взяли на хабарі, взяло ГПУ, хоча цим мало займатися антикорупційне бюро, і суд сказав, що він навіть не буде розглядати справу. Відповідно, всі інші потуги ГПУ відкривати якісь справи, інакше як захистом топ-посадовців від відповідальності, я вважати не можу. Власне, про Національне антикорупційне бюро ви згадали, і ще перед Новим роком, і зараз, цей скандал начебто затих, і сьогодні Генеральний прокурор, він вкотре сказав, що немає жодного конфлікту між ним і, власне, керівником НАБУ, Артемом Ситником, і вкотре в цьому запевнив. Але все ж таки, якщо говорити про цю структуру НАБУ, коли ми говоримо про нормальне функціонування цього новоствореного органу, ми одночасно згадуємо про те, що вже, напевно, більше року йдеться про обрання аудитора для Національного антикорупційного бюро. І сьогодні профільний комітет, знову ж таки, не міг зібрати кворуму, не було кворуму для того, аби оголосити цей конкурс. Раніше про це дуже довго домовлялися різні політичні сили, не вдалося. Аудит треба провести ще за 16-й рік. Вже пройшов 17-й, маємо 18-й. Як, на вашу думку, як довго ще буде, власне, оце затягування процесу відбуватися і чому він затягується, цей процес? Ну, власне, в аудиті НАБУ ключове, що потрібно розуміти, наступне. Всі ті політичні сили, які педалюють зараз питання аудиту НАБУ, мають на меті одне – отримати, я думаю, що вже написаний негативний висновок аудиту і використати це як єдину на сьогоднішній день правову підставу, звільнити Артема Ситника, який надто незалежний і, відповідно, дуже незручний для всіх фактично в політичній еліті. Ми пам'ятаємо багато скандалів навколо цього конкурсу. Ми пам'ятаємо, що парламент не зміг призначити трьох фахівців з міжнародним ім'ям, трьох фахівців, краще за яких мені складно взагалі когось уявити. Це був Роберт Сторч, це людина, яка в Штатах робила аудит FBI в Федеральному бюро розслідувань. Це була Марта Борщ, яка розслідувала в Штатах справу проти Лазаренка, яка знає українську корупцію. Не дивуюся, можливо, саме тому її не призначили. Це був Карлос Кастресана, який в Гватемалі розслідував і притягнув до відповідальності, якщо не помиляюся, 150 топ-посадовців. Оцих людей пропонував раніше антикорупційний комітет парламенту, відповідно, депутатам для затвердження. Ніхто з них не
отримав підтримки. Зараз йдеться про те, що антикорупційний комітет хоче оголосити ще якийсь конкурс. Це буде третій конкурс. Проблема його в тому, що на нього не подасться ніхто із світових фахівців. Бо для них це буде вже просто смішно, вони вже подавалися, і кандидатури вже були, і вже парламент висловив таку до них неповагу. І, власне, цей конкурс більше не цікавий нікому із фахівців. На ньому можуть виринити тільки чергові, як в нас, на жаль, кажуть, лижні інструктори, люди із сумнівним досвідом, люди із політичною афіліацією, мета яких буде просто поставити своє ім'я під негативним висновком аудиту і все. В цьому проблема, власне, цього конкурсу. Тому я би навіть дозволила собі сказати, що зараз краще не оголошувати цей конкурс взагалі, бо його оголошення просто легітимізує чергового лижного інструктора, який, в свою чергу, легітимізує знищення НАБУ. А якщо не оголошувати конкурс і, відповідно, НАБУ не отримує аудитора, які наслідки в цьому є? Власне, юридичних наслідків в цьому особливо немає, а от політичні наслідки замовного аудиту, я вже описала, це фактично знищення антикорупційного бюро. Ну, вчора у цій студії Андрій Тетерук, заступник голови фракції «Народний фронт» у парламенті, він сказав про те, що вже розглядаються нові кандидатури. Власне, серед депутатів в кулуарах, і не тільки в кулуарах, говорять про те, що з приводу кандидата, чи, можливо, кількох кандидатів, немає одностайної позиції і в блоку Петра Порошенка, і в Народному фронті, і, знову ж таки, в того ж ОПО-блоку голосами чиїми інколи користається, та, умовно кажучи, коаліція. І з'явилися нові кандидатури. Чи, можливо, вам щось відомо про ці нові кандидатури? Власне, вголос ніяку нову кандидатуру зараз не називають. Знову ж таки, я буду здивована, можливо, приємно здивована, була би рада бути приємно здивована, якщо це буде хтось із фахівців із світовим ім'ям, але я би не розраховувала на це особливо. Зараз, коли ви, власне, про це говорите, ми говоримо про компрометацію як такого конкурсу та обрання аудитора НАБУ. Чи ми вже говоримо про те, що частково завдяки політичним маніпуляціям і спекуляціям, а зрештою цей новостворений орган НАБУ є частково скомпрометований? Я би не сказала, що НАБУ є скомпрометованим, але очевидно, що політична еліта вкладає багато ресурсів в те, щоб намагатися скомпрометувати НАБУ. Коли Юрій Луценко говорить, що між ним і антикорупційним бюро немає ніякого конфлікту, то він на диво говорить правду. Немає конфлікту. Є просто атака, причому, я б сказала, достатньо брутальна атака Генеральної прокуратури на антикорупційне бюро. Згадаємо цей останній скандал із агентами під прикриттям. Що тоді відбулося? Генеральна прокуратура не просто зірвала операцію під прикриттям. Генеральна прокуратура розсекретила агентів під прикриттям. Цим вона поставила під питання безпеку цих людей, безпеку їх родин. Цим вони фактично паралізували діяльність НАБУ в плані операції під прикриттям на невизначений проміжок часу, бо щоб знайти нових агентів, їх натренувати, навчити почати операції, звичайно, знадобиться дуже багато часу. І тим не менше, власне, Генеральний прокурор, я думаю, тут підіграв якраз політичній еліті, бо операції НАБУ під прикриттям, прослуховування, страх того, що кожен, хто пропонує хабар, може виявитися агентом НАБУ, все це було страшним сном багатьох корумпованих посадовців, політиків і так далі. Генеральний прокурор, зірвавши всі операції НАБУ під прикриттям, розсекретивши агентів, фактично допоміг корупціонерам спати спокійно. Я навіть так не побоюся це сказати. Тобто можна вже говорити про констатацію факту та й доконаний факт про те, що, власне, допоміг, бо якщо ми бачимо, як перед Новим роком цей конфлікт розгортався, тобто він вже дійшов до такої точки кипіння, насправді було вже страшно. І зараз насправді все затихло в цьому сенсі. І знову ж таки ці ж атаки на Артема Ситника, вони теж припинилися. Чому? Я би не була переконана, що вони припинилися. Буквально сьогодні суд за поданням Агентства з питань запобігання корупції визнав Артема Ситника винним в адміністративному правопорушенні. Якщо я правильно пам'ятаю, щось пов'язане із конфліктом інтересів, причому як юрист я не бачу в цьому випадку нічого пов'язаного з конфліктом інтересів, тим не менше суд побачив, і зараз по Ситнику є рішення про визнання його
таким, що вчинив адміністративне правопорушення. До чого так довго веду? Ми пам'ятаємо, що перед Новим роком пан Герасимов, пан Бурбак подали законопроект, який в антикорупційних колах почали просто називати законопроект «антиситнік», який давав можливість звільняти директора НАБУ простим голосуванням, висловленням недовіри в парламенті, а також давав можливість звільняти директора НАБУ у разі, якщо по ньому буде винесено рішення по вчиненню ним адміністративного правопорушення. Вже таке правопорушення є. Я нагадаю, що законопроект, попри всю негативну міжнародну реакцію, він не відкликаний. По ньому є рішення комітету, яке дозволяє ухвалити цей законопроект за основу і в цілому за півгодини. Тому цей ризик якраз не знятий. І, власне, якщо раптом цей законопроект буде реанімований і ухвалений в парламенті, звільнити Артема Ситніка можна буде буквально на наступний день. Ну, бачите, ви поправили, бо, власне, я пам'ятаю цю історію, коли законопроект він вночі з'явився, власне, на сайті парламенту, але пізніше, вже зранку, стало відомо про те, що цей законопроект зник, і він був відкликаний. Ні, а ви зараз говорите, він власне, якраз про те, не що... був відкликаний. Історія з цим законопроектом була така, що справді він з'явився пізно ввечері на сайті Верховної Ради, і за цей вечір він не просто з'явився на сайті Верховної Ради, а було доручення профільному комітету, регламентному комітету, навіть не антикорупційному, регламентному, розглянути цей законопроект. З'явилося рішення комітету, з'явився політичний консенсус включати цей законопроект в порядок денний на наступний день, і лише дуже жорстка реакція міжнародних партнерів, лише дуже жорсткі перемовини Банкової і Народного фронту з дипломатами призвели до того, що на ранок цей законопроект був знятий, але, власне, не був включений в порядок денний. Законопроект сам по собі не відкликаний, лишається певним таким домокловим мечем над антикорупційним бюро. Я почула, зрозуміла. Ну, тобто, якщо продовжувати антикорупційну тематику і тему антикорупційного бюро, далі поговоримо про антикорупційний суд. Вже, начебто, всі політичні сили погодилися про те, що його треба створювати, незважаючи на те, що раніше говорили про те, що не потрібно, можемо обмежитися навіть антикорупційними палатами і так далі. Ну, і маємо черговий, назву це скандалом, якби це слово вже не набридло, та реакція Світового банку, реакція МВФ на те, що цей законопроект, який президент подав до парламенту, він абсолютно не відповідає вимогам Венеціанської комісії. Власне, заключення про це є Венеціанської комісії. І маємо реакцію, яка була позавчора, адміністрації президента, про те, що навпаки, ні, законопроект абсолютно відповідає, все добре. Ну, тут я взагалі вже, знаєте, нічого не розумію. Ну, це абсурдна реакція, звичайно, зі сторони адміністрації президента, коли експерти, коли міжнародні партнери говорять, що законопроект не відповідає рішенню Венеційської комісії, цитують рішення Венеційської комісії, вказують на конкретні пункти. Адміністрація президента просто загальними рисами, загальними словами відповідає «ні, відповідає». Я дозволю собі такі порівняння. Мені це починає нагадувати поведінку російських дипломатів у відповідь на питання, що роблять зелені чоловічки в Криму. Вони відповідали «їх там нет». Так само виглядає ця розмова про відповідність, невідповідність законопроекту рішенню Венеційської комісії. Зі свого боку, я безумовно можу констатувати, що ні, законопроект не відповідає рекомендаціям Венеційської комісії, причому не відповідає ключовим рекомендаціям. Що нам сказала Венеційська комісія? Вона сказала, що антикорупційних суддів тимчасово має добирати орган, в якому ключову роль матимуть іноземні донори. Тут не просто йшлося про ключову роль іноземних донорів. Венеційська комісія сказала чітко, ключова роль іноземних донорів в органі, який добиратиме антикорупційних суддів. Це означає ухвалення рішення. Натомість президент України пропонує що? Президент України пропонує дорадчу функцію міжнародним експертам. Це модель, яка вже, умовно, провалилася при доборі суддів до Верховного суду. Ми вже тоді мали дорадчий орган, Громадську раду доброчесності. Нам так само обіцяли, що голос цієї Громадської ради буде почутий і, відповідно, призведе до усунення сумнівних кандидатів від конкурсу до Верховного суду. Що відбулося? Сумнівні кандидати, висновки Громадської ради доброчесності були проігноровані, сумнівні кандидати призначені. Те саме повториться і з міжнародними експертами. Більше того, власне, президент України не почув не тільки Венеційську комісію, президент України не почув своїх власних громадян. Є дуже свіже дослідження соціологічне, яке, власне, дало відповідь на питання, кому українці довіряють добір антикорупційних суддів. 42, якщо не помиляюся, відсотки сказали, що громадянському суспільству, 41% сказали, що західним експертам. Скільки відсотків сказали, що довіряють органам суддівського самоврядування? 10.
Скільки відсотків сказали, що довіряють людям, рекомендованим президентом? 6. 42% довіряють експертам, 6% довіряють людям, запропонованим президентом. Президент не чує своїх власних громадян. Мені складно уявити, як з таким підходом він планує обратися на другий президентський строк. Ну і знаєте, в цьому контексті там було багато різних пунктів, по яких, скажу грубо, пройшлася Венеціанська комісія. І один з них, і власне у Центру протидії корупції, і ваші колеги говорили, що там є абсолютно нереальні до виконання вимоги до кандидатів. Тобто про те, що там потрібно мати певний дуже спеціалізований настільки досвід, що навряд чи в Україні знайдуться кандидати з таким спеціалізованим досвідом. А це про що? Це про те, щоб кандидатів не знайти, затягнути конкурс, а пізніше взагалі всі забудуть про створення антикорупційного суду? Є два варіанти, як може бути інтерпретована ця норма. Про що говоримо? Законопроект говорить, що кожен кандидат на посаду антикорупційного судді має мати не тільки досвід судді, адвоката або науковця, але і кожен такий умовно суддя, адвокат або науковець має додатково також мати значний досвід в міжнародних судових органах або в закордонних юрисдикційних органах, фактично в закордонних правоохоронних органах. А тепер просто давайте уявимо, як багато в Україні суддів, які також працювали суддями в міжнародних органах. Як багато в Україні науковців або адвокатів, які мають отакий вельми специфічний досвід. Насправді їх дуже мало. І ви маєте рацію, може просто не знайтися достатня кількість таких людей для того, щоб запустити антикорупційний суд. І владі вигідно. Антикорупційний суд не буде запущений, але начебто не з політичних підстав, а тому, що просто не знайшлося людей для участі в конкурсі. Або інший варіант. Я би припускала, що на вулиці Банковій знають, хто ці люди, які відповідають таким специфічно сформульованим вимогам. Ви знаєте, що в Україні дуже люблять, наприклад, оголосити тендер, прописавши умови закупівлі так, щоб їм відповідав тільки один постачальник. От мені трохи нагадують такі вимоги до антикорупційних суддів, такі сумновідомі тендери. Тобто, що кандидати справді є, Тобто є два варіанти, і невідомо, який з них гірший, умовно кажучи, або кращий. Обидва достатньо погані, на жаль. І ми маємо цей законопроект. В 20-х числах грудня президент його подав до парламенту, він вже є зареєстрований, і зрештою на нього, я так розумію, спирається і Народний фронт, і Блок Петра Порошенка, але крім того, ще є 4 альтернативних законопроекти. Я не знаю, можливо, не їм мої запитання видасться, але як ви оцінюєте, наскільки один з тих 4 має шанс на те, що на нього звернуть увагу, і чи може так статися, що справді парламент проголосує не президентський законопроект, а проголосує, скажімо, якийсь із альтернативних законопроектів? Мені важко уявити, щоб за основу був взяти якийсь інший законопроект, крім президентського. Я думаю, що це все-таки буде президентський законопроект. І, власне, на жаль, я не можу з особливим оптимізмом вам прокоментувати альтернативні законопроекти. Тому що альтернативні законопроекти також, на жаль, переважно не відповідають рекомендації Венеційської комісії. Ці законопроекти відрізняються практично лише одним – підходом до добору суддів. І жоден з них не виконує чітко рекомендації Венеційської комісії про ключову роль міжнародних донорів в органі, який добиратиме суддів. Тобто можна зрозуміти, що ці законопроекти насправді були написані, створені і подані до парламенту просто як ілюзія альтернативи. Про те, що альтернатива начебто є, але нічого кращого, ніж президентське, немає. І чи, на вашу думку, чи будуть в цьому сенсі поступки? Тобто, як відреагувала адміністрація президента на заяви Світового банку, МВФ, так виглядає, що насправді поступок не буде, бо вони впевнені в тому, що все коректно і все адекватно. Але, можливо, з цього приводу і переговори будуть вестися, і все ж таки на якийсь компроміс підуть. Я би припустила, що переговори неформальні з цього приводу вже ведуться. Більше того, вчора була відкрита зустріч президента із великою кількістю дипломатів, де він багато говорив про антикорупційний суд, і він обережно натякнув, що можливо поправити законопроект до другого читання. Це, як на мене, така двояка обіцянка. З одного боку, це улюблена тактика президента перекласти відповідальність на парламент. Ми пам'ятаємо, як було із скасуванням є-декларації для активістів. Я думаю, що шанси покращити цей законопроект збережуться тільки якщо лишиться сильний міжнародний тиск на президента. Тиснути на парламент тут особливо немає сенсу. Парламент ховається за колективною безвідповідальністю. Президент і Арсеній Яценюк – ці двоє людей, які будуть контролювати ключове голосування. Спасибі вам велике на
Анастасія, за роз'яснення, за таку ґрунтовну розмову. Дякую, що прийшли. Анастасія Красносільська, юрист, експерт Центру протидії корупції, була гостею нашої студії. І я дякую, що ви теж були з нами під час цієї розмови. Залишайтеся з АТR і надалі, бо попереду багато цікавого.